Заступник голови Миколаївської обласної державної адміністрації В'ячеслав Бонь пояснив, чому жителів Миколаєва викликають до військкомату. Президент України Петро Порошенко досить чітко сказав, що якщо в нас не почнеться вторгнення пряме сухопутне, мобілізація об'являтися не планується. Але уточнення списків – це є така постійна робота. Військовий комісар Миколаївського обласного військового комісаріату Сергій Іванов говорить, що мобілізації у місті ані часткової, ані загальної не буде. Зараз йде підготовка до проведення зборових заходів як в бойових частинах, так і з підрозділами територіальної оборони. Я хочу все ж таки зауважити, щоб громадяни не панікували, у цих заходів чітко визначений початок і кінець, щоб не думали, що їх там заберуть на якісь там навчання і потім загонять в окопи і так далі, і так далі. Сплановані заходи забезпечені обласною адміністрацією, Міністерством оборони щодо створення гідних побутових умов для проживання, щодо створення гідних умов для навчання інтенсивного. І по завершенню навчання вони всі будуть відправлені по своїх родинах і домівках. Я звертаю на це увагу. Тимчасово виконуючий обов'язки заступника начальника головного управління Національної поліції у Миколаївській області Максим Ахрамєєв розповів про роботу Національної поліції під час воєнного стану. Національна поліція переведена в посилений режим несення служби. Багато інформації я не зможу сказати, бо це є службова інформація, але хочу сказати, що збільшена кількість піших нарядів в області і в місті Миколаєві. Создані наряди спільно з Національною гвардією та військовослужбовцями Національної гвардії та співробітниками Національної поліції. Буде максимально забезпечена охорона громадського порядку, виявлення адміністративних правопорушень та кримінальних злочинів. Посилена також безпека на дорожньому руху мобільними постами та стаціонарними постами. Вікторія Андрушків, Володимир Степанов, Юрій Руденко. Телевізійні новини Миколаївщини.